Щоб вислухати запитання тернопільських педагогів, виділили 15 хвилин. Вчитель Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Володимир Островський запропонував керівникам Асоціації міст України організувати всеукраїнський з'їзд учителів. Всі нормативні акти, які видає Міністерство освіти, вони обов'язкові для всіх шкіл. І надія була така, що самостійність шкіл буде не бутафорною, а буде справжньою. Давайте запровадимо перехідний період. Той момент, коли була відповідна нормативна база і закон діяв, це було прийнято рішення. Тепер, якщо це рішення попадається на органи місцевого самоврядування, які були створені до того. Ну як може молодий вчитель, який прийшов після вузу, отримувати зарплату на рівні, це 11-й розряд, це 4113 карбованців. Ну хто піде з молодих людей на таку зарплату? Це при умові повного навантаження. А це молода людина, а це буде сім'я, а це діти. Аналітик Асоціації міст України Людмила Мозгова розповіла, як це засідання може вплинути на систему освіти. Наше завдання – напрацювати основну проблематику, яка є в органах місцевого самоврядування, оскільки за результатами напрацьованої проблематики ми, саме виконавча дирекція Асоціації міст України, працює над законодавством, і ми позицію органів місцевого самоврядування прописуємо конкретними нормами законодавчих актів. Заступник керівника секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки Галина Козієвська розповіла, як комітет співпрацює з Асоціацією міст України. Представники Асоціації міст України залучаються до розробки освітнього законодавства, вболівають за це, вносять відповідні пропозиції, оскільки знають про це проблему, отримуючи їх з багатьох міст і регіонів України. Зокрема, наша співпраця почалася, дуже активна співпраця почалася з розробки базового закону про освіту. Ця робота тривала майже 9 місяців. Закон розробляла велика робоча група, куди входили представники різних ланок освіти, починаючи з дошкільної, громадських організацій, і у тому числі представники Асоціації міст України. Виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів про програму секції. Друга мета цих заходів – це показати кращі практики, які вже впроваджені в тому чи іншому місті, в тій чи іншій галузі. От, власне, сьогодні це в Тернополі, і завтра ми будемо відвідувати навчальні заклади міста Тернополя, щоб показати ті кращі практики, які наше місто впровадило в освітніх закладах міста, для того, щоб представники інших міст могли впровадити, взяти щось корисне для себе, впровадити їх у себе на місцях. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.